Ми вже готові зустрічати нашу ранкову гостю. Вітайте, це Ольга Сергіївна Руднік, майстриня виробничого навчання з професії нянька, гувернер, соціальний працівник Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Пані Олю, ми вам надзвичайно вдячні, що завітали до нас сьогодні. Ну і тема така актуальна, але спірна при тому. Сповивання. Сповивати чи не сповивати? Є противники, є прихильники, як я вже анонсувала. Ті, хто все-таки відносяться до противників сповивань, кажуть, що без пелюшок дійсно дитина може вільно рухатися, і це добре для її розвитку. А прихильники сповивання кажуть, що елементарно вона там себе часто будить, наприклад, якщо рухається. Тож давайте сьогодні поговоримо про всі за та проти. Ну, дуже мені багато хотіла сказати про це сповивання. Да, я вважаю, що є противники і є ті, які не розуміють сповивання. Зараз є дуже багато видів сповивання. Є туге сповивання, при якому рухи дитини обмежені, але також є вільне сповивання, при якому рухи дитині більш вільні. Да, дитина вільно може рухати ручками, ножками, і це допомагає їй швидше пізнавати світ. Також дуже зараз сучасне сповивання без ручок. Закриваються тільки ніжки дитини в такому конвертику легкому, там також вона може рухати своїми ніжками, а ручками пізнавати світ. Матуся може спокійно брати її за ручки, давати іграшки, погрімушки. І також це ближче зближує матір з дитиною, тому що рухи дитини більш вільні. І є ще вид сповивання лікувальне. Ну, цей вид сповивання рекомендують педіатри і ортопеди. Його таким видом сповивання призначають лікарі. Так сильно захоплюватися цим видом сповивання не варто. Ну, все-таки сповивання вже потроху відходить. Потрохи відходить. Зараз дуже є багато пелюшок сучасних, які не з такого м'якенької такої тканини, трикотажні. Є пелюшки вже зараз на кнопочках, на застібках, на липучках. І дуже сучасним мамам дуже зручно зараз користуватися цими пелюшками. Набагато легше, чим такими, якими користувалися наші бабусі. Раніше були пелюшки з головками, дуже їх затягували, цих діток. Ну, я не розумію цього всього. Все ж таки, своїх дітей я вже не сповивала. Мені все-таки кажеться, зручніше. Зараз дуже багато сучасного одягу, бодіків, чепчиків різних. Все ж таки, легше, мабуть, і дитині спокійніше, і вільніше в бодіках. До речі, можливо, раніше і сповивали через те, що от такої різноманітності одягу навіть не було. Ну, можливо, так, я теж так думаю. Була пелюшка, все, вже проблема вирішена. Зараз пелюшки все-таки частіше використовуються для колисок, для кроваток, десь підложити, десь накрити дитину, тому що з маленькими дітками зараз все-таки частіше виходять, як так сказати, в світ, в люди, прикрити дитину. Частіше для цього використовується пелюшка. А одяг зараз все-таки більш сучасний, чоловічки вже і фраки, і платічка для манюсіньких дітей із пологового будинку також вже не забирають в пелюшках, а забирають вже в гарненьких костюмчиках, конвертиках. Зараз це більш сучасно, все по-другому. Гроші і бажання у батьків це зробити. Да. Ну, сьогодні, до речі, теж у нас є така лялька, малюк, і дуже багато одягу. Давайте покажемо, розкажемо, можливо, мене навчимо навіть вдягати цю дитинку, з чого варто починати. Ну, починаємо ми, як зараз підгузки, все ж таки багато всяких памперсів різних фірм. Рекомендувати якусь одну фірму, все ж таки за це я не буду братися, тому що кожна мама для своєї дитини, все ж таки, я думаю, вибере щось найкраще. І хагіси, і памперси, і все. Найперше, те, що економить, все ж таки ці пелюшки, бодіки, це будуть все такі памперси. Первим ділом ми одягаємо памперс. Ну, я думаю, так як ви вже в такому-то положенні, ви всі знаєте і вмієте, як одягати цей памперс. Обов'язково це повинно бути комфортно для дитини. Ну, так як у нас тут немає полінального столика, все це у нас таким образом. Одіваємо памперс, закриваємо його. Обов'язково треба, щоб він був не туго, але треба перевірити, щоб ніде нічого не притікало, щоб наші модні бодіки і платіжки потім не маралися. Є зараз у нас такі вже осінь. Можна ще один момент щодо підгузків. Чи є різниця, хлопчик це чи дівчинка, до речі?
Для маленьких немає різниці, а для більш старших діток є там трусики, є підгузки-трусики, і там вони навіть різного кольору для хлопчиків, для дівчаток, це вже різні. Потім у нас йде розпашоночка з царапками, тому що дитина маленька може себе царапати і будити у вісні, тому треба закривати дитині ручки. І так як дитина маленька, в них ще не так добре терморегуляція, все ж таки в них мерзнуть ручки і ніжки, добре зберігає тепло така розпашоночка. Розпашоночка, і як ви бачите, в таких бодіках дуже зручно міняти потім памперс. Зняли. От, все окремо? Так, все окремо. Ще якісь такі штани. У нас є ползуночки, теж також вони закривають ніжки дитини. І вже не потрібно використовувати носочки, і вже ніжки дитини будуть в теплі. Обов'язково повинна бути у дитини новонародженої, навіть в пологовий будинок, шапочка. Шапочка повинна бути з швами наверх, тому що дитина маленька, щоб не натирало їй шкіру, тому шапочка повинна бути наверх. Тепленька шапочка, так як зараз уже у нас йде осінь, повинна бути обов'язково тепленька шапочка. Теплі речі зверху. Костюмчик тепленький. Також повинен бути. Зараз скільки різноманіття, дійсно. Пані Оля, перепрошую, бачу, що на студійному годиннику 9:00. На жаль, ефірний час нашої програми добігає кінця. Ну, що встигли, чим встигли, тим поділилися з вами, дорогі наші матусі, татусі, для кого це було актуально. Ми дуже раді, що ця програма піде вам на користь сьогодні. Спасибі величезне за участь в нашій ранковій програмі. Нашим любим телеглядачам хочу побажати сьогодні легкого, хорошого четверга. Ну і ще раз хочу подякувати вам за вашу любов, за вашу підтримку, за ваші дзвінки, коментарі. Я вас дуже люблю і сподіваюся до скорого.